Доброго дня, 17 година на каналі «Поділля Центр», час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Ще двох кандидатів у народні депутати за виборчими округами від Хмельниччини зареєстровано в Центральній виборчій комісії. Інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. За 190-м виборчим округом – це межі Полонського, Славутського, Шепетівського районів та міста Славута і Шепетівка – від політичної сили «Мерітократична партія України» до Верховної Ради балотується Анна Побережна. Інший кандидат за 193-м виборчим округом – це межі Кам'янець-Подільського та Новоушицького районів та міста Кам'янець-Подільський – самовисуваний Станіслав Сморжевський. Станом на 19 червня у Центральній виборчій комісії зареєстровано 10 кандидатів від Хмельниччини. Раніше це зробили Вадим Лозовий, Олександр Герега, Володимир Мельниченко, Сергій Мельник, Антоніна Бойко, Олег Дубовик, Віктор Худняк та Олександр Попов. 67-річна Надія Гончар та її 45-річний син Василь, людина з інвалідністю від народження, мешкають в аварійній глинобитній хаті в Юхимівцях Волочиського району. Мати каже, у зливу не наважується лягати спати, боїться не прокинутися, бо дах може обвалитися. Поглянути, в яких умовах живуть ці люди, в Юхимівці їздили і ми. 45-річний Василь Гончар – людина з інвалідністю другої групи з ментальними порушеннями. Щоранку йде на залізничну станцію. Він їздить електричкою до Хмельницького. Там шукає підробітків різноробом. Можу робити. Там що, помий і ще там помогти машину там помити, пам'ятати, і там ящики помогти, і що. Увечері чоловік повертається в Юхимівці, де мешкає разом зі своєю матір'ю на вулиці Ветеринарній, 28. На вулиці Ветеринарній у Юхимівцях більшість хатів 1910-14 року. Саме тут і проживає родина Гончарів. Вся сунеться. Чотирнадцять років хата. 105 років чи 110 років ти хаті, яка вона може бути? Я тому позамашувала, воно висуне, земля, не глина, земля сама. Не сплюнучи, тому що воно мені трісь. Я прошу Бога, душу треба, і як дождів, я плаваю. О. Я не знаю, що має бути. Мені комірку, мені треба нічого більше. У хаті немає газової плити, їжу варять на печі. У Гончарів немає телевізора і іншої побутової техніки, бо в помешканні немає світла. І ніколи не було, каже Надія Гончар, яка купила цю глинобитну хату чверть століття тому. Зимою ми замерзаємо. То там патки, то там пачка візьмемо. Пенсії в матері та сина однакові – 1497 гривень. Василю постійно потрібні ліки. Зараз вони саме закінчилися, каже чоловік, і грошей на медичні седативні препарати в нього немає. Мені дає рецепт, я йду в аптеку, беру лекарство. У вас є гроші на ліки? Зараз нема. Грошайте, що 1000 рублів йде на ліки. Сусіди про родини говорити нічого не хочуть. Як живуть Гончарі, їм кажуть відомо. У Наркевицькій селищній раді сім'ю Гончарів знають, каже начальниця соціального відділу захисту населення Наталія Камінська. За її словами, в селищній раді розглядають тільки письмові заяви. Така від Гончарів за останні 3 роки надійшла одна. В 2016 році, десь жовтні місяці, вони зверталися по субсидію. На тверде паливо, да, вони закупили дрова. Ми їм зробили субсидію, вони закупили дрова, все. Більше вони по допомоги з 2016 року, коли я прийшла на роботу, вони до нас не звертались. Вони так привикли, вони до обласної адміністрації йдуть, до районної адміністрації звертаються, але особисто в селищну раду вони не зверталися. У яких умовах мешкають мати з сином, Наталія Камінська обіцяла обстежити. Їм треба прийти в селищну раду, написати заяву для того, щоб вони могли одержати допомогу матеріально-побутових умов, якщо там дійсно є такі належні умови. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Мамівки відбудуться сьогодні у Хмельницькому молодіжному центрі. Це захід для молодих матусь. Про це повідомила організатор мамівок Дарина Войтович. За її словами, учасниці обмінюються досвідом і грають в ігри з дітьми.
На мамівках ми збираємося, власне, з мамами і маленькими дітками. Для чого взагалі мамівки? Для взаємної підтримки молодих матусь, для позитивного обміну досвідом, для створення позитивного дружнього середовища. Ми на базі молодіжного центру це робимо. Так як сьогодні ніби як Купала Слов'янський, то якраз це хороший привід поговорити про сонце, про все, що відбувається з сонцем протягом року, сонцестояння, рівнодення. Ми маємо там всякі космічні картки з сонцем, щоб поговорити про це з дітьми, віршики про слов'янських міфічних істот, тобто адаптовані під маленьких дітей. Тобто якраз такий привід поговорити саме про це. Одна матуся з наших учасниць готує невеличку типу релакс-медитацію на 10 хвилин для інших матусь. На захід запрошують матусь з дітьми різного віку. Мамівки відбуваються кожної середи у молодіжному центрі, додає Дарина Войтович. Початок о 17:30. Запрошуємо різного віку. Той колектив, який зібрався, то в даному випадку в нас там наймолодші біля 2 і найстарші 3 з хвостиком. Мами дітей будь-якого віку можуть приходити для того, щоб отримати якийсь ресурс, якусь підтримку, умовно кажучи, обіймашки для того, щоб там мати там хороший настрій і знати, що вони такі не одні. Автомобіль «Форд» горів сьогодні вночі у Хмельницькому. Пожежа сталася на вулиці Козацькій. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Гречанюк. За його словами, на місце виїжджала рятувальна бригада. Травмованих не виявили. Ймовірною причиною займання є підпал, додає Віталій Гречанюк. 19 числа о 3:22 ночі на оперативно-координаційний центр надійшло повідомлення про те, що горить приватний автомобіль «Форд Фокус» на вулиці Козацькій в обласному центрі. Негайно на місце події було направлено чергове відділення ГСПТ та першої державно-пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття підрозділів було встановлено, що пожежа виникла в моторному відсіку автомобіля та існує ймовірність перекидання вогню на поруч розташований ДЕО «Ланос». Завдяки оперативним та злагодженим діям бійців ДСНС пожежу вдалося локалізувати о 3:28 та ліквідувати о 3:31, не допустивши поширення вогню на поруч розташований автомобіль. Ймовірна причина пожежі – підпал. У Хмельницькому презентували проект «Соціальне підприємство. Досягнення соціальних змін за ініціативою знизу». Стартував він у Києві минулого року. Наразі проект охоплює 12 міст України, розповідає директор благодійного фонду «Зміцнення громад» Тетяна Василик. За цей час вдалося реалізувати півсотні соціальних стартапів. Проєкт з підтримки соціального підприємництва відбувається за фінансування Європейського Союзу. Його ключовим координатором є Український форум благодійників. І, відповідно, навколо цієї ініціативи об'єдналася маса громадських організацій, активістів. Під час різних етапів навчань виявлялося, що ті чи інші учасники не зовсім готові реалізовувати свої проекти. Це відбувався ось такий природній відбір. Ну і вважаю, що 25% від заявок – це дуже успішна практика. Так говорить і статистика Європейського Союзу. Долучитись до проєкту можуть всі бажаючі. Багато українців говорять, от я би міг займатися бізнесом, а коли кажуть, давай, а так я не знаю масу нюансів, як вирішити те чи інше питання. Такі тренінги, додаткова альтернативна освіта дозволяє поетапно навчитися, як правильно розрахувати виробничі процеси, як побудувати бухгалтерію, документообіг, юридична складова, реєстрації, отримання дозволів, ліцензій і сертифікатів, там маркетингові речі. Є дуже багато компонентів для того, аби бути успішними. У складі молодіжної збірної України з футболу, яка стала чемпіонкою світу, грав уродженець Хмельницької області Олексій Хохльов, повідомляє голова обласної федерації футболу Ігор Хіблін. Олексій почав займатися футболом в Нетішинській дитячо-юнацькій спортивній школі в 2006 році в тренера Володимира Возного. Тож тепер перший тренер чемпіона світу має право на присвоєння звання заслуженого тренера України, каже Ігор Хіблін. 30 дівочих команд до 14 років змагалися в першому турі чемпіонату України з пляжного волейболу в Новій Каховці.
Тренер Дражнянської Дячунецької спортивної школи Юзефа Слівінська повідомила, у змаганнях брали участь 4 команди з Деражні. Пара Шуцька-Біляк стали переможцями, Пекнич-Гордієвська здобули бронзу, ще 2 пари посіли 5 та 9 місця. Наш випуск на цьому завершено. Більше подій у наших новинах о 19 та о 20.30.